Чистомовки про осінь. Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо вчитися правильно вимовляти звуки, а допоможуть нам у цьому осінні чистомовки. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Де, де, де? Осінь тихо йде. Ру, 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 я грибочки зберу. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Та, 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 гарна осінь золота. Ду, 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 фрукти у саду. Ні, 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 сливи, груші запашні. Іця, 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 листя жовте, мов лисиця. Ала, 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 осінь в гості завітала. Ла, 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 вже нема тепла. Ду, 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 жовте листя у саду. Ай, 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 парасольку пошукай. Ле, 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 дощик ле та ле. Ла, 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 осінь лісом походила. Ла, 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 все навкруг позолотила. Ку, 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 залишила лиш ялинку. Ку, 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 їжачкові на хатинку. Інь, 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 королева осінь, ить, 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 всіх до столу просить. Ує, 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 всіх без винятку частує. Ує, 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 для зими запас готує.